пішли досить довгий шлях, так? Хімію вивчаєте вже 3 роки, багато чого по ній знаєте. І сьогодні для того, щоб ви мені могли доказати те, що ви дійсно багато чого знаєте, ви повинні виконати декілька завдань, які будуть поставлені мною вам. Отже, перше завдання, в чому полягає? Ми з вами цілий місяць вивчаємо органічні сполуки, так? Кожного року ми пригадуємо ту схемку по органічних сполуках. Ваше перше завдання. Ось на парті у мене є слова відповіді, так? Вам потрібно по черзі підійти до парти, вибрати слова, які йдуть у вас в схемці, ви знаєте її, і вибудувати цю схемку у нас на дошці. Зрозуміли? Так. Давайте ми розпочнемо із Вікторії та Світи. Так, дівчатка, будь ласка, хлоп підготувати. Читаю уважно, що там написано.
отримав завдання, так? Отримав? Так. Давайте по черзі, тому кому потрібно його виконувати, то підходить у нас до нашого стола. Ну так, починаємо із себе. А тим, кому потрібно давати усну відповідь, ви відповідаєте мені усно, так? Ну, ти тихенько виконуй. Чи ти будеш озвучувати? Так? Давай, будь ласка, озвучу, хорошо. Так, для створення клейстера нам потрібно крахмаль і вода. Так. Кислот або лугів. Потрібно перш за все проточною водою змити, куди там на той участок, куди потрапила вода. На те місце, куди потрапив розчин, розчин кислоти, так. Або ж лугу. Дякую, добре. Далі. Чекай. Нам потрібно спостерігати за змінами у пробірці. Так, якщо відбуваються якісь зміни у пробірці, як ми це повинні робити? Підійдіть, будь ласка, до мене. Візьми пробірку, покажи. Як ми повинні спостерігати за змінами у пробірці? За правилами техніки безпеки. Хто може підправити люду, так? Правильно сказали? На відстані витягнені руки. На відстані, щоб було важко дивитися, чи може трошки ближче? Чуть-чуть на рівні очей. Ось так, так? Да? Хорошо, сідай. Далі, Валя, будь ласка. Мені треба нагріти воду в пробірці. Почекаємо, Максим, читаєш своє завдання. Реактив і визначити його завдання. Будь ласка. Реактив потрібно відкривати в гумових печатах, але у нас їх нема. Обережно відкриваємо реактив і визначаємо його запах. Яким? Рукою. Щоб... Ну, але гарно це покажи. Так. Рукою. Ось так. Ось так, хорошо. І який ти визначив? Який в нас тут є запах? Кислий. Кислий такий? А що в тебе за речовина тут знаходиться? Уксус. Точно уксус? Чи що там написано? Тут оцетова кислота. Оцетова кислота. Яка її формула? Ну, зачитай, будь ласка. Це H3COOH. Хорошо, Максим. Дякую тобі. Сідай. Бо так, ти справився, так? Yeah. Що ти нам ще раз розкажи, сідай, Максим, yeah, що ти нам робив? Вестер. Так, будь ласка. Що це тебе вестер? Так? Підійди, покажи всім, який він має вигляд. Так, хорошо. Дуже густий. Тепер як вода. Все далі, Максим, правила техніки безпеки. На уроках хім. Існують. Все, починаємо клеїти обої. Все, так? Богдан, дякую, молодець. Руслан, будь ласка, зачитай, що тобі потрібно. Як потрібно правильно наливати рідину із склянки з реактивом в пробірку? Так, як потрібно правильно? Підійди, будь ласка, до столу, так, читайте. Потрібно. Беремо розчин оцетової кислоти або водний реактив, відключуємо його кришку, ставимо до води дно. Беремо пробірку. Так. Наливаємо на рівні очей. Рівні очей? Ну, щоб бачили, скільки що там я. Так, так. Пробірку ми даємо трохи нахилений і під таким самим куток тримаємо розчин оцетової кислоти і наливаємо. Оп. І налив. Молодець, хорошо. Беремо, опа, пішку накриваємо, ставимо пробірку обратно, штатив. На місце, так, і реактив закручуємо. Хто ще не відповідав? Будь ласка, Вікторія, як потрібно перемішувати рідину у пробірці? Рідину потрібно перемішувати слюною паличкою. Даша? Налити 10 мг води у пробірку. Будь ласка, підійди і швиденько налей. Швиденько підійди.
чи Даша допускає зараз помилки, чи ні? Так. Да. Нам потрібно було наляти 20 мл чи 10, а 10 мл води в пробірку. Як Даша, ти визначила, що там є 10 мл? Для чого я поставила сюди ось цю посудину? А? Даша. Для того, щоб ти відмірила 10 мл, так? Все, Даша, дякую, сідай. Ну і з першим завданням по створенні схеми і по повторенню правил техніки безпеки ми пригадали і ви гарно з цим справилися. Ну і останнє завдання, я б хотіла вам розпочати речення, а ви повинні подумати 2 хвилинки і його закінчити. Зрозуміли? Речення ось таке. Хімію вивчай охоче і далі ви придумуєте речення до кінця. Зрозуміли? Придумуйте 2 хвилинки. Так, хорошо. Вас теж, так? Добре. Будь ласка, розпочинаємо з Богдана. Богдан, піднімайся і кажи, як ви закінчуєте речення? Хімію вивчай охоче, та про футбол не забувайте, хлопче. Молодець, хорошо. Валя, будь ласка. Хімію вивчай охоче, якщо чесно стати хочеш. Хорошо, підходить. Далі, хлопці, Максим. Хімію вивчай охоче і вдень, і вночі. Хорошо, Руслан. Хімію вивчай охоче, про дівчат не забувайте, хлопці. Звичайно. Вікторія. Хімію вивчай охоче, вона потрібна у житті. Свята? Хімію вивчай охоче, бо це потрібна нам наука. Хімію вивчай охоче, якщо і навіть ти цього не хочеш. Хорошо. Ви з Дашою разом придумували, так, Віла? Хорошо. І останнє я могла вам, знаєте, зачитати яке речення також, так? Закінчити його. Хімію вивчай охоче, і в халепу ти не хочеш, так? Я думаю, я дякую вам, що ви такі гарні речення закінчили, придумали. Я думаю, що отримані вами знання протягом оцих років вам обов'язково знадобляться у вашому житті. Використайте їх, будь ласка. Дякую.